Раніше взимку підгодовували пташок, тепер роблять окопні свічки для захисників на фронті. У Мукачеві діти прихожан Спасо-Преображенського храму разом з його настоятелем допомагають нашим військовим зігрітися на фронті. Бо нам вдома тепло, а там їм не дуже. І тому у нас виникла така ідея, таке, з одного боку просто наша ідея, з другого боку прохання, не пряме прохання, але звернення військових, що є потреба у окопних свічках. Ми попросили людей, які вже це робили, які вже вміють це робити, нам надали на перших наших роботах практичні навики, і ми робимо самі. За допомогою таких свічок можна освітити бліндаж, зігрітись чи підсушити одяг. Окопні свічки є незамінними на фронті, адже можуть горіти до 5 годин. Це буде те, що нас попросили, це буде готове 450 штук. Нам ще лишилося от трошки доробити, ми доробимо, а оці великі баньки, подай мені, на прохання військових, ми їх теж добре шукали. Вона тут ще сверлиться дири внизу, 4 дирки і наверху. І в окопі, де немає багато місця, але грітися треба і зварити їсти. Окопну свічку, її ставимо. Тут є дирки, щоб повітря попадало і виходило. Тут запалюємо і накриваємо. І це нагрівається, дає тепло. І тут, як кажуть військові, навіть можна приготувати борщ, ні, а мій він опариться. Діти кажуть, процес виготовлення окопних свічок не є складним. Для їх виготовлення використовують картон, бляшанки, віск і парафін. Окопні свічки, вони зазвичай ми їх створюємо задля того, що ми повністю їх з воску не робимо, а багато картону ще додаємо. Для того, щоб вони довше горіли, і вони зазвичай можуть горіти навіть 6 годин. Одна така маленька окопна свічка, яку ми виготовляємо. Мені дуже подобається. Це дуже приємно, класно робити, коли ти знаєш, що ти допомагаєш нашим воїнам. Євген вирізає картонні смужки для окопних свічок військовим на передову. Не дивлячись на свій юний вік, діти вже добре знають, як використовуються свічки. Ми виготовляємо окопні свічки. Я роблю ці фітільки. І за допомогою цього свічка може загорітися. Мені не важко, тепер воїни, там їм холодно, а нам тут тепло, і я думаю, що можна робити тепер. Дітей до виготовлення свічок залучають з метою привчати їх допомагати іншим, каже священнослужитель. Разом із малечею віддають нашим захисникам тепло своїх сердець, адже переконані, що тільки разом ми не переможні, а кожна добра справа зроблена нами – це те світло, яке є дороговказом для великої перемоги над ворогом.